Всім привіт! Сьогодні ми зустрілися з Андрієм, це наш друг, ми живемо в Парачі, і він також зараз живе в Парачі, але буде приїжджати скоро. І сьогодні, оскільки він скоро переїжджає, хотів задати декілька запитань Андрію. Андрій, привіт! Привіт! Доброго дня! Я хочу розпочати з того, чому Бразилія? Чому ти вирішив їхати саме в Бразилію? Як до тебе з самого початку прийшла ця думка? І ти став вже бразильцем, так? І чи ти правильно вчинив, не втратив ти час в Бразилії? Як ти вважаєш? Все почалося з того, що моя дружина, вона постійно говорила про домашні пологи. Концепція була саме така, що ми хотіли пройти саме домашні пологи, і в нашій країні це було неможливо, нелегально, і у нас була би купа проблем. Це перше. І друге, окрім того, що в Бразилії реально пройти через домашні пологи, друге, можна отримати громадянство по народженню дитини. І це був другий такий момент, який нас дуже вабив. Ну і відповідно третій момент, просто це екзотика, подивіться навколо нас. Це країна неймовірно красива, і про яку я знав шаблонно, я знав, що тут дуже красиво, але я завжди думав, що тут фавели, бруд, вбивства, наркота, коротше, все таке. Все найбільш негативне. Чомусь мені здавалося, що тут саме так. По факту, я не знаю навіть, як це сказати, це просто було шаблонне мислення, яке я почерпнув з телепередач. І було вигідно, мабуть, показати хайповіше новини, коли є щось негативне, ніж коли це якісь позитивні новини. Ось ми живемо зараз в такому місці, в Парачі. Кожен такий острів, він комусь належить. І тут величезна кількість мільйонерів живе. І тут мега безпечно. Ми виходимо з дому часто і взагалі не зачиняємо двері. Я взагалі не парюся. Ніде я себе не відчував так безпечно, насправді. Тобто, якщо в деяких країнах навіть і була безпека, я кажу про місцевість, певно, але все одно закон, поліція, вони ніколи не визивали в мене довіри. А тут вони мені привіт машуть, я європейську зовнішність маю, і тут навпаки вони мене захищають від місцевого населення. Ось так це виглядає. А було для чого захищати? Була якась агресія від бразильців? Ні разу, взагалі ніколи. Там, звідки я родом, якщо ти зустрівся з кимось очима, вічі в вічі з людиною, це привід зачепитися, привід, щоб був якийсь конфлікт. Ти чого, чувак? А тут, якщо ти раптом з кимось зустрівся очима, привіт, це привід поговорити, привід узнати, звідки ти. Це дуже цікаво. Насправді, я дуже довго ламав перший час цю програму, звідки я виріс, там те не можна, багато заборон. Постійна якась агресія, тут зовсім інші люди. Навіть багато хто стикався з місцевим бандитизмом в великих містах. Вони казали, що в цілому до тебе підходить чувак, у нього там може бути пістолет чи ще щось. І він з посмішкою тобі каже, давай свій телефон. Краще віддати, в таких випадках краще віддати. Це того не вартує, життя дорожче, ніж якийсь там незрозумілий телефон. Тому що є велика кількість людей, які не цінують своє життя, ваше життя взагалі ніяк. Просто у них таке налаштування. Вони тут є. Тому, якщо ти цінуєш своє життя, по-перше, ніколи не потрапляти в такі ситуації. Але ж якщо вже попав, то треба платити. Згоден. І у нас тут ще такий невеличкий момент, що Бразилія, вона величезна, вона реально величезна. І наша локація, оця Парачі, це топова локація, я вважаю. Я ще раз кажу, оці усі острови, вони всі комусь належать. Тут величезна кількість багатих людей. Але суть не в тому, що тут багато людей багатих. Суть в безпеці. І ось зараз ми йдемо, і ми знімаємо, жодних проблем немає. І ми не одні на пляжі. Так, але якщо ми, наприклад, опинимося десь на вулиці Ріо, і там буде рекомендація не знімати. На вулиці я не буду знімати там. Я взагалі не візьму з собою телефон. Не бачу в цьому проблеми взагалі. Але як ти вирішив жити саме в Парачі? Як ти знайшов це місце? І чому ти все-таки переїжджаєш, якщо це така топова локація? Я зараз скажу. По-перше, тут багато факторів. За всією цією красивою картинкою, за всією цією красивою розмовою, ще стоїть дуже велика криза міграції. Тому що для нас це була перша міграція. І вона була достатньо жорсткою. Це не було як у нормальних людей. Ми не відкладали гроші руками. У нас був дуже жорсткий момент. Ми втратили роботу, розпочалася війна. Коротше, був повний треш. Ми були в боргах, ми зайняли грошей.
щоб поїхати в Бразилію. Це було дуже важко. І нам потрібно було вирішити це питання дуже в короткі строки. Щоб з усім розрахуватися, ще потрібно жити, ще народження дитини. Ну це дуже болюча тема, насправді то. Кожен раз я кажу, нібито ти знаходишся в раю, але тобі хочеться додому, в звичайну систему. Там, де ти звик заробляти, працювати, жити, у тебе там друзі, сім'я, якесь життя. То тут, звичайно, особливо перший час, все було по-іншому. Я багато де був, і Латинська Америка, вона відрізняється. Як мені здається, це як інша планета. Можливо, через те, що Атлантичний океан там довго летіти, скільки там, 10 годин чи більше. Можливо, через це. Можливо, тому так це відчувається. Навіть зараз, коли я вже звик і все це люблю, я вже отримав громадянство. Вітаю! Дякую. Але все одно я відчуваю, що це прям реально інша планета. Тут дуже красиво, покажи людям. Люди грають, купаються. Кайфово. Реально кайфово тут. Так і все-таки, як ви опинилися в Парачі? Моя жінка, коли вона вивчала тему домашніх пологів, то є знайомі Люся і Коля. Це люди, які давно вже подорожують, і вони теж приїхали в Бразилію, причому самостійно, одним із перших. І вони проходили домашні пологи соло. І моя жінка була на них підписана, вона постійно слідкувала за ними, і вона теж ніби це був такий крок, що тут вже є люди, які вже пройшли цей шлях, і вони можуть нам підказати. І тому ми сюди приїхали. По суті, ми приїхали на Люсю і Колю, і дійсно наші пологи пройшли чудово. У нас схожа ситуація, ми через Люсю і Колю знали про Парачі в цілому, але в результаті ми вже народжували соло, так вийшло. Так, я, якщо чесно, навіть ніколи і не думав, що існує таке місце, що я можу сюди поїхати. У мене ніколи такого не було. Я дуже вдячний, справді, всім обставинам, що так все склалося, все так вийшло, що у нас народився син бразилець, він мега щасливий, я не знаю навіть, як це описати. І у нас вийшло отримати громадянство, і це великий плюс, особливо в наш час зараз. Ну так, багато хто платить сотні тисяч доларів, щоб отримати громадянство маловідомої країни. А тут одразу Бразилія, у неї доволі сильний паспорт, найсильніший паспорт на континенті. І ти його буквально за скільки ти отримав цей паспорт? За 4 роки? Давай порахуємо. Давай рахувати. Коли ти приїхав? У 22-му році ми приїхали. 12 вересня 22-го року у нас народилася дитина. Якщо ти народжуєш у госпіталі, то тобі свідоцтво про народження дають дуже швидко. А оскільки ми народжували вдома, то цей процес трохи затягнувся на пару місяців. Але ми і сильно не поспішали після пологів, трохи не до цього. Не до тяганини паперової. 2 місяці пройшло. А далі ми збирали справки для того, щоб подати документи на себе. Ми ще сюди приїхали, у нас ще 2 дорослі дитини було, у Ліни 2 дітей. Тому утримання ВНЖ по народженню дитини на всіх, це ще, мабуть, місяць пройшов. Якщо це все підсумувати, у нас пішло в 22-му році. Ми народили, і ось буквально нещодавно я отримав паспорт, декілька днів тому. В теорії я ще рік тому міг отримати паспорт, але я виїжджав. У мене не було 9 місяців тут. Там потрібно 3 місяці максимальна відсутність на рік. Ні, чому ж? Я просто подав на паспорт, він вже мав бути готовий, але я не дочекався, ми полетіли, і ось я нещодавно повернувся, а вони мені кажуть, у тебе біометричні дані треба оновити. Я їх оновив, і тепер пройшов буквально місяць, і я отримав паспорт. Ну, добре, ви жили в Парачі, виходить, 4 роки, зрозуміло, що не враховуючи виїзди. Ми 2 рази звідси вилітали. Перший раз ми вилітали на 4 місяці, а вдруге ми виїхали в червні минулого року, і в лютому 26-го я прилетів. Коли ти отримуєш громадянство, є такий закон, що не можна улітати надовго, коли йде процес народження дитини, отримання свідоцтва про народження, отримання ПМЖ. Потім потрібно здати документи на знання мови, підтвердити, що ти знаєш мову. А потім йде процес натуралізації. Він йде якийсь час, може рік пройти, у когось більше, у когось менше. Невідомо від чого це залежить.
І в той момент не можна вилітати. Можна виліти, але здається, не більше ніж 3 місяці треба бути відсутнім впродовж року. Ми нікуди не літали. Ми просто сиділи тут і чекали. І як тільки мені прийшло підтвердження, що документи прийняли, в цей момент ми очікували перевірку з поліції Федерал, мали приїхати до нас і впевнитися, що ми дійсно тут живемо, що у нас дійсно є дитина, що це наш дім, тут наші речі. Ну, вони просто так подивилися, трохи поговорили з нами. Ось ми дочекалися на них. Вони до нас приїхали, поговорили з нами. І, по суті, все. В цей момент наші документи вже пішли на Мін'юст. І в Мін'юсті теж ми очікували деякий час. Я вже так сильно прям не пам'ятаю, скільки це по місяцях було. Але як тільки вони пішли на Мін'юст, вже можна було, в принципі, їхати звідси. В цей момент, якщо взагалі потрібно кудись поїхати надовго, то можна їхати. Ми виїхали в цей момент, повернулися, а могли навіть і не повертатися. Смисл вже в тому, що всі перевірки ми пройшли. І вийшла постанова, причому на кожну людину окремо. Ми з жінкою тут, в Бразилії, ми вважаємося не як чоловік і жінка, а як мама і тато дитини. В бразильській системі ми не рахуємося чоловіком і жінкою. Тому кожному по-різному прийшла ця постанова. Мені прийшла на півроку раніше, я отримав першим. І тільки через півроку отримала моя жінка оцю постанову, що вона також знаходиться в списку громадян Бразилії. Коли ти є в цьому списку, ти береш цей список, йдеш у місцевий орган, куди ти подаєш список і відносиш свій ПМЖ, оренду квартири, свідоцтво про народження сина. Ну, там є список конкретних документів, і тобі на підставі цього роблять вже внутрішній паспорт. Ось я його забрав зараз. Внутрішній ID. Так, внутрішній ID називається. А ви не надавали свідоцтво про шлюб? Надавали апостильоване свідоцтво про шлюб. Але все одно в цій системі ми вважаємося як мама і тато дитини, але не чоловік і жінка. Тобто найголовніше, що ви мама і тато, і якщо є свідоцтво народження, в яке ви записані, то навіть якщо ви розведетесь, наприклад, це не має значення, чи є у вас шлюб, одружені ви чи ні. Наприклад, до мене звертався один чоловік, вони зараз збираються це зробити. Жінка поїде сама народжувати дитину у Бразилію, а чоловік з іншими дітьми залишається в Європі, у нього немає можливості виїхати зараз. А жінка хоче приїхати, отримати постійне місце проживання для себе і, найголовніше, записати батька у свідоцтво про народження. Тобто це дуже важливо, щоб вони потім в будь-який момент приїхали у Бразилію і могли легалізувати в тому числі батька дитини, щоб йому не потрібно було доводити, що він є батьком дитини. Ну, по суті, так, все це робиться. Всі ці документи можна зробити, головне – апостіль мати. Коли ми сюди їхали, ми готувалися. У нас вже був список документів, на які потрібно зробити апостилювання. Це було важливо зробити, і це ми, в принципі, зробили. Так, на це йде якийсь час, але ми були готові до того, тому що ми не знали, чи повернемось ми колись додому, чи ні. Але насправді, коли я отримав паспорт, у мене таке відчуття, ніби я випустився з університету. Я не знаю, ніби я провів таку надважливу роботу і маю результат, цей папірець. Диплом, так сказати, що я все. Я пройшов найважкіший шлях. Ти що, це крутіше, ніж випуститися з університету. Це у тебе зовсім нові можливості відкриваються. Ти відв'язуєшся від своєї старої країни і маєш більше можливостей. Жити тут, жити в країнах Меркосур, отримати там ПМЖ, ВНЖ. Мені подобається ця теорія прапорів. Я, в принципі, думаю, що всі кордони знаходяться в голові. Ось любий кордон людина сама собі видумала. Тобто, як саме людина може це видумати? Або це програма, яку людина отримала з дитинства, патріотизм, наприклад. У мене цього, в принципі, немає і не було ніколи. Земна куля – це і є наша планета, на якій ми можемо знаходитися. Так, кордони, обмеження знаходяться тільки в нас в голові. Когось зупиняє заробіток, когось зупиняє незнання мови, когось зупиняє фінансова частина, когось зупиняють друзі, родичі, весь звичний багаж, з яким людина прожила. Ось я, наприклад, особисто, той приклад, коли без грошей, без мови, без якихось особливих знань, ми тут опинилися, і я легалізувався. І тому ви нікому не платили, знайомих особливо не було.
Ну от Люсі і Колі я заплатив, знаєш, як це було. Тому що вони теж, по суті, знаходяться в еміграції, і він супроводом займається, але це було більше як донейшн. Нам хотілося їх підтримати, тому що вони вже давним-давно в еміграції, і нам хотілося їм просто по-людськи допомогти. Хоча, по факту, в той момент нас би хто підтримав. Але я все одно вважаю, що це було щось дуже хороше. Вони нам дуже допомогли. Я їм мега вдячний, тому що ми завдяки ним узнали, що є така локація, як Парачі. Якщо порівнювати з людьми, які професійно цим займаються в великих містах, таких як Флоріанополіс, Ріо-де-Жанейро, я не знаю, ще якісь міста, це просто копійки, тому що я бачив, скільки беруть за супровід пологів. Це цілий бізнес, як зазвичай роблять наші люди. Людина приїжджає, швиденько зрозуміла, що тут як тут почав орієнтуватися, і починає пускати рекламу, і починає показувати, що тут є такі можливості. І на цьому починає професійно заробляти. В цьому немає нічого поганого. Це нормальна тематика. Я навіть за таке. Якщо є людина, як гід, який сходив в якийсь тріп, він знає маршрут, він знає безпечні місця, він знає, що краще не робити. Я краще заплачу йому, і я зекономлю собі час і нерви. Ну тут же справа добровільна, ніхто нікого не примушує. Деякі люди самі мені пишуть: допоможи мені, зустрінь мене. Комусь це дається легко, а комусь важко. Наприклад, я така людина, мені самому цікаво розібратися. Це ніби я граю в таку дуже цікаву комп'ютерну гру. Це все навколо нас, воно ніби нереальне. Ми тут не народилися, і ми тут якось опинилися, і зараз знаходимося тут і кайфуємо. А для деяких людей це настільки важкий вихід з зони комфорту, що вони навіть собі не уявляють, з якої сторони до цього підійти. До такої подорожі, до такої релокації, та ще й з народженням дитини, з отриманням ВНЖ, ПМЖ, громадянства і так далі. Один контракт на житло, як його шукати? Мовний бар'єр. Англійською майже ніхто не говорить. І дійсно, коли є хоча б хтось, як ті самі Люся з Колею, яких ми тут перших узнали, але ми знали їх постільки, ми знали їх через Інстаграм, але я бачив, що це люди, які дійсно горять своєю справою, розказують про діло, яке вони люблять. Ну, там Люся розповідає про домашні пологи. Я розумію, що це люди, які принаймні, вони не будуть обманювати. Не буде такого, що ми приїдемо і немає ніякої Люсі і Колі, і немає Парачі. Нічого цього не існує, і замість нього тут чорна діра і фавели посередині. Так, і все. Тому дійсно, це дійсно важливо, коли є хтось. Тут ні, мають бути люди, які пройшли цей шлях самостійно. І бажано, щоб люди відкликалися тобі, по якимось критеріях. Тобто завжди є люди, це моя людина, а інша людина ніби також цим займається, але це не моя людина. Тобто зробити якийсь аналіз, якусь аналітику все-таки провести. Є люди, які по-людськи до тебе віднесуться в будь-якій ситуації. Буває таке, що немає реально можливості відплатити, і людина може просто як благочинність тобі допомогти. Чисто по-людськи. А є такі люди, поки ти їм гроші не засунув, то вони навіть з тобою не будуть розмовляти. Ось таких людей я би, наприклад, сторонився. Так, сторонився. Ну так, я згодний. Добре, я знаю, що ви переїжджаєте до Альто-Параїсу. Розкажи про це місце, як ви туди потрапили і чому саме туди? Чому ви вирішили переїжджати туди з Парачі? Дуже важливий момент – це імміграція, яка дуже сильно б'є. Коли ми сюди приїхали, ми прожили найважчий цикл. Ми отримали це громадянство, але у нас так вийшло, що ми розійшлися з жінкою. У нас хороші відносини, ми підтримуємо ці відносини. У нас є дитина, якого я дуже сильно люблю. Жінка дуже його любить. І так вийшло, що вони переїхали до Альто-Параїсу. Інший регіон, він знаходиться, якщо ми тут на берегу океану, тобто це вода, так? А там це висота 1500 метрів над рівнем моря, океану. Там інший клімат зовсім. Там купа водоспадів, купа кристалів. Це енергетично заряджене місце. Туди приїжджає дуже багато езотериків, всіх тих, хто хоче знайти якийсь розвиток для себе і вірить, що це місце їх посилить. Можливо, це дійсно так, це дійсно місце унікальне. Дуже багато легенд, що там прилітають прибульці, на цьому навіть зроблена місцева культура, що там є прибульці і тому подібне. І там величезна кількість водоспадів, дійсно неймовірна кількість водоспадів, вони такі великі. Це все заповідні зони, там дуже круто.
Просто як для мене, я би туди поїхав, відвідати нове місце, провести час. А в плані життя, ну, у мене там зараз живе жінка з сином, і я їду до своєї дитини. В плані, чи хотів би я там жити взагалі, я не можу зараз сказати, у мене немає відповіді. Я там був лише 2 тижні, і дуже важливий момент, найважливіший, мабуть, момент. Одне діло, коли ти там знаходишся як турист, коли ти там відпочиваєш, у тебе готель, у тебе все включено, у тебе вид, тебе там возять, тебе там катають, їш смачну їжу. І зовсім інша справа, коли у тебе починається постійне місце проживання, битовуха. І мені дуже важко сказати, чи хотів би я там жити. Там же маленьке містечко, так? Так, дуже маленьке. Там як село якесь. І штат набагато бідніший, ніж тут, але там теж безпечно, і там також багато туристів, експатів, так? Ну, з усього світу, так, багато. З усього світу багато експатів. Але знову ж таки, вони туди приїжджають в основному, щоб пробудитися, дихання матки, ти знаєш, енергія кундаліні, я не знаю. Ну, щось таке, коротше. Тобто всі такі в основному по духовній темі. Веганів, мабуть, багато також. Так, багато веганів, і є також вегетаріанські кафешки. Там іще розвинена така тема. Тут цього не вистачає, до речі. Так, тут не вистачає. Бразильці, вони не по цій темі, вони м'ясо люблять. Є бразильці-вегани, але їх дуже мало. Там, де вони концентруються, мабуть, це великі міста, може Флоріанополіс. А ось тут, звичайно, такого мало, і тому смачніше приготувати вдома, ніж іти кудись. Тому що вибору немає. І ще в Альто-Параїсо розвинена тема, в принципі, це медицина Амазонії називається, так? Айваска, рапе і так далі. Багато хто їде туди за цим. Психоделічні рослини, правильно? Так, вони вважаються у нас 15 років тюрми в наших країнах, але тут це медицина Амазонії, це культурний код індіанців, які знаходяться саме на Амазонці. Хтось за цим хоче туди поїхати, спробувати якийсь психоделічний досвід отримати для того, щоб зрозуміти, як рухатися в цьому житті далі. Замість психолога чи щось таке. І я знаю купу історій тих людей, яким це допомогло, і навпаки ламали собі життя, розлучалися, ламали віру. Тобто я знаю такі історії, тому я не можу коментувати, добре це чи погано. Я не в такому стані, тому що це велика відповідальність. Так. Але я, наприклад, проти цього. Чому? Тому що я вважаю, що потрібно концентруватися на чистоті знання. Не потрібно отримувати нічого ззовні для того, щоб прийти до цього стану. Інакше це виходить залежність, як костелі якісь, завдяки яким ти будеш ходити. Мені здається, навпаки, є смисл позбутися цих костелів, щоб у тебе була чиста свідомість. Тому ми вибираємо здорове харчування, спорт, свіже повітря, море, все таке. Братан, це як списати домашку 10 разів під час навчального року, а потім прийти на контрольну і написати її на 2. По типу такого. Ні, безумовно, можливо, комусь допомагає. Я ще раз кажу, це як говорити про релігію. Буде багато суперечок, хтось каже, це добре, хтось каже, це погано. Я просто ділюся своїм досвідом. Я це пробував, у мене є свій досвід. Айваски. Так, айваски. У мене є такий досвід. Що це тобі дало? Ти щось нове узнав про себе, про цей світ? Ну, як сказати? Можливо, на той момент часу, коли я знаходився на тому рівні свідомості, воно розсипало якісь концепції, які я сам собі збудував, якісь рамки, якісь кордони, і на той час воно розсипалося все. Але найцікавіше, що це як нітроприскорювач, і через 3 дні, можливо, через тиждень, ти повертаєшся туди, де й був. Тобто завжди треба працювати над собою. А якщо ти готовий працювати над собою, тоді ти розумієш, що тобі не потрібно нічого вживати. Просто потрібно займатися своєю свідомістю. Якісь є певні практики, які підвищують твою свідомість. Медитація дуже добре допомагає. Все, що може заспокоїти твій розум. І як сказати? Ну, рівень стресу. Прибрати з твого життя, прибрати рівень стресу і додати рівень щастя. Якраз живучи в таких місцях, як Парачі, як Альто-Параїсо, рівень стресу, який є у сучасного суспільства в великих містах, електромагнітний смог, смог від звичайних машин, шум, перманентна вібрація, трамвай поїхав. А у нас тут шум моря, птахи співають вранці.
Ось мені здається, це вже перший крок, якщо ти живеш ближче до природи. Ну і звісно ж, слідкувати за своїми думками, за своїм харчуванням, пити чисту воду, а далі вже по бажанню медитація, йога, хто що вірить і вважає, що більше йому допомагає, і підходить. Звісно, головне питання, особливо коли ти знаходишся у міграції, це питання заробітку. Це дуже важливий момент, як заробляти гроші. Тобто, або ти працюєш онлайн, віддалено на одну з якихось країн. Дуже гарна концепція. Якщо ти можеш працювати на багатшу країну, наприклад, ось на Америку, як багато хто працює, там платять хороші гроші. Мені ось не сильно багато платять. Я маю на увазі все одно, що це нормальні гроші. В Бразилії ти такі гроші на роботі працюючи не заробиш. 100%, але я хочу пояснити, що я працюю в такій компанії, що там є прокладка між мною і роботодавцем, і тому вони забирають собі половину грошей, які я мав би заробити, якби я працював в Америці. З іншої сторони, ми з Андрієм сьогодні це обговорювали. $5000 в Америці – це приблизно як $2000 в Бразилії по відчуттям. Тобто це те, що ти можеш собі дозволити на ці гроші. За виключенням, можливо, всяких імпортних товарів, айфонів, шоколаду по $6. Але в цілому, якщо брати звичайний рівень життя, щоденні рутини, спортзал, я не знаю, їжа, житло. Ось житло, яке тут $500 коштує, в Америці таке $1500 коштує. Корзина продуктова на $700. В Америці це $1500-2000. Ось воно так і виходить, що вартість грошей, вона також інша. Тому дійсно добре, якщо ви можете заробляти в США, Швейцарії, Сингапурі, а витрачати їх в Бразилії або у В'єтнамі. Погоджується так. Тут ще треба розуміти, ось я був у В'єтнамі, довго відсутній був чому. І в цілому мені там сподобалося. Хороша країна, дуже дешево. І там взагалі ці гроші, які тут витрачаються в Бразилії, там буде просто рівень люкс. $2000 тут, це, мабуть, в В'єтнамі у тебе там буде все, і масажі, і кафешки, і ресторанчики, і так далі. Тобто тут це просто звичайне життя, базове на сім'ю. Тому так, але В'єтнам не дає жодного громадянства, це раз. У В'єтнамі дуже багато різних обмежень, постійно треба виїжджати, заїжджати, це називається візаран. Далі азіати, це все-таки Азія дуже маленька і, відповідно, там дуже тісно. І ти там ніколи не вільєшся, ти ніколи там не соціалізуєшся, ти завжди будеш там чужим. Ти прямо моїми словами сказав, і я нещодавно говорив про це. Дійсно, у мене теж таке відчуття. Хоча приймають тебе дуже добре, свадіка, кажуть в Таїланді, і вай тобі ручками роблять. Але по факту ти відчуваєш, що ти інородне тіло там. Як в гості тебе раді запросити. Але якщо ти хочеш бути там за свого, то тобі кажуть, чувак, вибач, ти не свій. Ну, як завжди говорять, у тебе коли свято, у тебе багато друзів, а коли у тебе горе, то залишаються тільки реально ті люди, які дійсно твій костяк. Ось, мабуть, в Азії, поки у тебе все добре, ти на святі, у тебе є гроші, і країна з цього заробляє, тобі там всі посміхаються. Але якщо градус трохи в іншу сторону повернути, я думаю, ми там будемо першими, від кого захочуть позбутися. Я чомусь думаю, це не тільки країни Азії стосується, але й арабські країни і так далі. А тут Бразилії. Тут багато національностей різних. Тут реально легко вписатися в всю цю історію. І Бразилія відкривається в людях. Вона не тільки в природі, але й в людях, які дуже добрі. Так, тут також є деякі моменти, наприклад, іде дощ, і ніхто не йде на роботу. Вчитель може не приїхати до школи. Діти приїхали, вчителя нема. Так, всі на розслабоні, всі такі, сонце світить, аманя, завтра, післязавтра і так далі. Є таке. Але якщо це прийняти, як місцеву особливість, проблем немає жодних. Але ще й насправді дуже часто, коли ти платиш гроші за щось, то вони і правда роблять швидше. Автомеханік, він сказав мені, він зробив мені. Тільки знаєш коли? Коли він побачив, що я плачу бабки. Перший раз він мене динамив, дуже довго робив. Вдруге він вже побачив, що я йому плачу, все як домовлялися, не торгувався за копійки.
Все, на другий раз я прийшов, він мені сказав сьогодні в 7 вечора. Я прийшов о 7 вечора, все готово. Тому це також залежить від людей. Не можна судити про всю націю по конкретних людях. Люди різні. Так, тут ще є особливий момент, окрім того, що в Бразилії всі люди різні, навіть і ми всі різні. У мене насправді я можу зараз чітко заявити, що до сьогоднішнього дня, якщо відмотати весь цей час, поки ми живемо в Бразилії, я жодного разу не бачив, одного разу я тільки бачив бійку. Це були якісь п'яні венесуельці, і я аж здивувався, аж зрадів. О, прикольно, щось новеньке. Зрадів, коли побачив бійку. Ну, я маю на увазі, що це просто прикол якийсь був. Це була така бійка. Я глянув, там можна було меми знімати. Знімати цю бійку як мем. Але я все частіше думаю про те, що у кожної людини ніби своя реальність. Навіть ті, хто сюди приїжджають, ми живемо в райському місці, в максимальній безпеці, в моїй реальності. Але я нещодавно говорив з людиною, і він мені сказав, що у нього і поножовщина якась була, у нього постійно якісь проблеми. Або також є дівчина знайома, у неї постійно трабли, постійно хтось їй щось говорить, вона конфліктує. Мені ще здається, що від самої людини, від її долі, від образу життя, від бачення світу, і у нього ніби карта, так якщо говорити про це як про відеогру, то карта сама притягує таких персонажів, підтягує такі ситуації, і ми ніби знаходимося у райському місці, але в його свідомості це відчувається як мука, як персональне пекло. І він починає звинувачувати всіх підряд, ситуація не та. Каже, я жив таким життям, і потім все змінилося. Ну так, ми живемо в такому світі, в якому все змінюється. Мені розказав один експат знайомий історію, я познайомився з ним, хороший хлопець. І він каже, що є у нього один знайомий, і він працював на кораблі. І круїзний лайнер зайшов у Ріо-де-Жанейро. Він на доволі високій позиції там був, і у нього був якийсь час провести там, і грошей з собою було нормально. І він пішов у публічний будинок і каже, давайте мені найкращих дівчат і все таке, ви зрозуміли. Коротше кажучи, він напився в хлам, і далі його понесло. По результату його побили, пограбували, роздягнули і мало не голим босом викинули десь на трасі. Шукали його декілька днів, круїзний лайнер через це затримався. Порту вони заплатили величезний штраф, тому що кожна хвилина простою там коштує величезних грошей. В результаті його доставляли на вертольоті на лайнер, і дуже сильно його штрафували, мало без роботи не лишився. І от уявіть, який буде опис Бразилії у цієї людини. Але ж він сам своїми діями притягнув до себе ці ситуації. Якби він просто вийшов погуляти, ну що розказувати, і так все зрозуміло. Тому дійсно все залежить від нас в якійсь мірі. Але в якійсь мірі може пощастити, не пощастити, не без цього також. Так, я теж так думаю. Можливо, десь в якомусь минулому ти і сам якось себе не так поводив, когось обманював, самогубстопом займався. І тут таке просвітлення спіймав, став різко нормальною людиною, прийшло 20 років, і тут тобі така ситуація прилітає, ти такий, оу, за що це мені? А ти і сам раніше таким був. Карма просто тебе наздогнала, або доля. Ти нещодавно в Непалі був, так? Якраз про карму заговорили. Розкажи трохи. Як там, ти там би жив би? Непал – це неймовірне місце, дуже неймовірне, дуже сильне. Там знаходиться найвища гора у світі, тобто найвища точка в світі. Туди прагнуть дістатися ті, хто старається здобути зовнішній успіх такий. Що може бути крутіше, ніж піднятися на найвищу точку? Це все Еверест, це через Непал. Це про внутрішній прояв людини, яка хоче довести, досягнути. І є зворотня сторона, там є люди, які хочуть заглянути всередину себе, зрозуміти, коли доганяють такі філософські думки, хто я взагалі такий, як я тут опинився, що взагалі буде далі, коли прийде момент смерті. І Непал дає такі вчення. Там є такі вчителі, які дають такі самі, як і зовнішні прояви, як найвища точка світу, але вони йдуть в глибину. Це все про Непал, тому тут важко сказати.
Але дивно просто спостерігати навіть за людьми, коли ти думаєш, що у тебе все погано. Ти йдеш, а там просто дорога, лежить картонка з-під телевізора, або я не знаю з-під чого. І там на ній діти, 1 рік, 2 роки, жінка якась. І найбільш неймовірне, що ми думаємо, блін, жесть, а я на них дивлюся, а їм нормально, вони щасливі навіть. Коли, кажуть, був коронавірус, то в інших країнах була всяка жесть, а в Непалі, кажуть, майже нічого не було. Ну, тому що там, мабуть, люди, в принципі, прокачені. Там неймовірно. Дуже великий контраст. Може, там просто не було ВОЗ. Я думаю, це просто Непал. Там ось нещодавно був переворот. Коротше, в Китаї проходив, як він там називається? Китайський Новий рік? Та ні, не китайський Новий рік. Ну, коли всі країни приїхали обмінятися досвідом, як загнати народ у клітку. І, значить, там був непальський уряд. Непальський уряд був комуністами. І от, значить, всі комуністи зібралися обмінятися досвідом, як там розвивати диктатуру. І знаєш, непальський уряд приїжджає назад і різко починає блокувати всі соціальні мережі, окрім Вайбера. І в цей момент народ піднімається і спалює весь цей уряд. І почалися навіть меми, що Вайбер зніс уряд в Непалі. Ну, типу, вони залишили, вони прибрали WhatsApp, Telegram, усі соцмережі. А непальці вони просто ось такі. Вони піднялися. А, до речі, найцікавіше, що до комуністів там був король. І так само там була якась, слухай, там дуже висока корупція. Просто скажена корупція. І ось народ так само піднявся і спалив короля і світу. Ну так, там дуже небезпечно в Непалі бути у руля, тому що прийде час, коли тебе спалить власний народ. Просто я думаю, все питання в тому, що люди у владі нічому не навчилися. Вони не робили роботи над помилками, тому так і вийшло. Тому я й кажу, ось Непал, ось він такий різносторонній, дуже різний. А ще мене здивувало і навіть вразило, що там навіть діти безпризорні, які жебрачать, вони знають в ідеалі англійську мову. Я розмовляв з людиною, він народився в маленькому селі, і він знає, здається, 6 мов. Або 6, або 5, я вже точно не пам'ятаю. Англійська в ідеалі, тібетська в ідеалі, хінді в ідеалі, індійська в ідеалі, діалекти там ще якісь. Тобто максимально різностороння людина, хоча народився в селі, у горах. Та навіть селом це не називеш, просто маленьке поселення в тібетських горах. Коли ти думаєш, що я знову ж таки на себе це перекладаю, коли я думаю, що як це важко вивчити нову мову, і коли ти бачиш ось таких ось людей, то ти розумієш, що всі кордони в головах. Я ще раз кажу, що всі кордони у нас в головах. Ти або витрачаєш енергію, щоб підтримати ці кордони і ці упередження свої, або робиш такі дії, які будуть поступово підточувати їх і прибирати. Мову вивчити можна, переїхати можна. В житті взагалі все можна, багато чого можна, було б навіщо? Тому що у тебе, якщо немає мотивації, то смисл який? Погоджуюсь. Як ти себе примусиш? Так, щоб чогось досягнути, потрібно крок за кроком кудись іти. Це ж не просто як печиво взяти з полиці. А так перші 2 кроки ти зробиш і подумаєш, та ні, навіщо воно мені треба? Забагато всього тут треба робити, навіщо я це буду робити? До речі, так, дивно, у мене є тут одна знайома, вона знає португальську взагалі в ідеалі. І я в неї запитав, скажи мені, будь ласка, мені завжди цікаво, як так, яка мотивація? Чому людина вирішила вчити так мову? Закохалася в ту мову чи що? І виявилося, що був хлопець бразильський, який колись прилетів в її країну, у них там якась романтика була, і це ще з того часу у неї була любов до Бразилії, і коли вона тут опинилася, вона вивчила мову і знає її в ідеалі. Рівень мотивації. Ось у мене зараз, я весь цей час майже не вчив мову. Я дуже себе за це люблю, не буду казати інші слова, але суть в чому. Зараз я бачу для себе мотивацію – це заробіток на місцевому бразильському ринку. Це соціалізація. Дуже хочеться з ними розмовляти, хочеться комунікувати, дуже хочеться узнавати щось нове. Навіть от ми зараз знаходимося на пляжі, а тут таких пляжів ще
тисячі, мільйони місць, які ми не знаємо. І мова – це ключ до відкриття всього нового тут. Це нові можливості. Це неймовірні, безкінечні можливості, про які я навіть не здогадуюся зараз, які можуть розкритися просто. Ти чув про стратегію Блакитного океану? Ні. Получається, є книга така по маркетингу. І існують червоні океани, як вони це називають. Це там, де корпорації, фірми, компанії рубляться між собою. Наприклад, класичний приклад на ринку стоїть поруч 20 кіосків, і вони продають одне і те саме яблука, груші, наприклад. І вони один одного намагаються якось підсидіти, або переманити клієнтів, або знижки якісь зробити. І це дуже важко, тому що, в принципі, вони між собою ніяк не відрізняються. А Голубий океан, він ще не має жодної конкуренції. Тобто там нові ніші, які ще ніхто не використовує. Ти можеш туди зайти, поставити палатку з яблуками, але там ще ніхто не продає їх. І ось Бразилія, вона і взагалі увесь цей материк, Південна Америка. Цей ринок в деякому сенсі для багатьох речей, які вже є популярними давно в США, в Європі, в Канаді, то сюди ці речі починають тільки приходити. Мені здається, що ще дуже сильно впливає клімат на людей. Клімат, мабуть, і якась система стримування тут присутня. Бразилія, якщо взяти її податкову систему, вона, можна сказати, звільнилася від колоніального минулого, зовнішнього управління. Але якщо подивитися, як тут з податками все, ти нічого сюди не можеш привезти, відповідно, це ж не для всіх. Тобто є якісь певні люди, певна каста людей, які можуть заводити сюди все, що завгодно. Ну, я так це бачу. Ну, тут, мені здається, корупційна якась схема може бути. А ось, дивись, кліматично, яка різниця від наших країн? Коли клімат холодний, це коли є зміна сезонів, це примушує людей думати, рухатися, треба щось робити. В екстремальних ситуаціях, а холод – це реальна екстремальна ситуація, я вважаю, мозок працює на виживання. Тобто у тебе немає варіантів. Чому тут це аманія? Тому що тут пляж, кокосик, не треба нічого видумувати. Сиди, кайфуй, розслабляйся. Багато хто живе, будинок з 3 палок, і все стоїть, це життя, все нормально. А у нас виходить, що постійно присутній такий момент виживання. Якщо взяти наші країни, то там людина постійно знаходиться на рівні виживання, і тому мозок має генерувати якісь ідеї, якісь двіжухи. І тому безпосередньо ми бачимо тут якісь можливості. Особливо для тих, хто багато подорожував, десь був, бачив різні культури. Ти завжди можеш побачити, ну як сказати, якщо ти концентруєшся на якійсь допомозі людям, як зробити це краще, то ти завжди можеш побачити, що можна покращити в житті людей. Але потрібна мова. Мова 100% потрібна. І тут головне, вона така рідкісна. Тобто іспанською говорить весь континент, а Бразилія одна говорить португальською. Але Бразилія велика. Так, це точно, це великий ринок. Люди можуть уявити собі, що тут одні бідні живуть. Бо тут фавели, така класична історія, як люди уявляють собі Бразилію. Але насправді тут дуже багато багатих. Ось ми живемо у Парачі, як Андрій сказав, багато островів, які комусь належать, і тут є приватні човни на вертольотах, хтось постійно літає туди-сюди. І тут дійсно дуже багато заможних людей. Ми живемо в секретному комплексі, і що вихідних бачимо машини. Деяких машин я таких навіть в Америці не бачив. Дуже дорогі машини. Можливо, щось нове вийшло за пару років. Але це дійсно дорогі нові машини. Причому це імпортні авто, які тут коштують двічі дорожче, ніж в Америці. І на Airbnb люди можуть орендувати собі житло за $200 на добу. Таке теж буває. Ну тут насправді так. І ще дуже важливий момент, на чому ти будеш концентруватися. Якщо людина свій погляд концентрує на бідності, то це й буде проявлятися. Але якщо ти будеш дивитися на можливості, які тут є, то це теж перед тобою буде відкриватися. Нещодавно я говорив з Семеном, а це молодий хлопець, який тут живе. У нього немає дітей, він не через народження дитини сюди приїхав. Він просто сюди приїхав. Я у нього питав нещодавно, як ти тут заробляєш? Він сказав, що він працює руками, і нещодавно до нього прийшла така геніальна ідея. Просто як заробляти з мінімальними вкладами. Він орендував собі житло, воно коштує приблизно $300. Так ось, йому прийшла на думку така ідея, він зв'язався з хазяйкою, яка здає йому довготривало цей будинок на рік і більше,
І він запитав у неї, чи можу я зробити косметичний ремонт, щоб тут все було краще, світло, інше зробити, і перездавати його на Airbnb. Почекайте, навіть $200 це житло. А на добу таке житло, здається, приблизно за, нехай $40 буде. Ось він буде його перездавати, а попит тут великий. Тут завжди хтось їде сюди. А житло знаходиться в 2 хвилинах від океану. Локація топова, район класний. Можна ось такі речі робити. Якщо ти прям не знаєш, чим зайнятися, приїжджаєш сюди, у тебе немає жодної онлайн-роботи, ти не можеш нічого придумати, не знаєш, чим зайнятися, то ти можеш розглянути такий варіант. Взяти якусь нерухомість, є дуже багато варіантів, коли вони здаються без меблів, і можна набагато дешевше зняти таке житло, якось обладнати, і через Airbnb 2 об'єкти здаєш і займаєшся цим. Я маю на увазі, якщо немає великих інвестицій. А чому я про Семена заговорив? Тому що в результаті він познайомився з дівчиною, і вона зараз приїхала до нього. І вони вже в цій квартирі, де він жив, не поміщаються. І вони хочуть взяти будинок побільше. І він вирішив своє питання з житлом таким чином. Він перездає своє старе житло, воно окупає себе і дає йому достатньо грошей, щоб він знімав більше житло. Тобто ще отакий варіант є. Супер, супер. Я знаю, люди у Флориді так жили. Вони купили 2 трейлери, і там є такий RV-паркінг, і люди там живуть, вони за інтересами там збираються, у них багато дітей, які хоумскулінгом займаються, якісь разом мають заходи, навчання, фільми дивляться. І вони знайшли таку спільноту, це як сім'я у них була. Дійсно багато однодумців там знайшли. Це перше. А друге, вони один з цих кемперів здавали через Airbnb. І там потрібно платити за місце, за воду, за газ, світло. Опалення там нема, це Флорида, там тепло. І їм здача в оренду цього кемпера перекривала всі їхні витрати по житлу. І все, можна вже не працювати. Звісно, у тебе ще є витрати на їжу, на дітей. Все одно щось ще потрібно, але це величезна поміч. Так, закрити питання з їжею і з житлом – це база. Хтось здає нерухомість у місці, звідки він приїхав. І цих грошей їм вистачає, щоб тут жити, хоча б базові питання закрити. У нас, на жаль, зараз не завжди так виходить у людей, тому що війна і багато людей втратили житло. Так, і от у мене, наприклад, немає жодного житла, капіталу якогось, за рахунок якого процентів я можу жити якось. Тому мені ось такі кейси дуже подобаються, що реально може підійти для кожного. Ось нещодавно я ще говорив тут з однією дівчиною. Вона працює тут гідом, і вона постійно з усіма знайомиться. Їй один хлопець говорить: «Слухай, ти тут багато кого знаєш, а він місцевий бразилець. У тебе є люди, які можуть прибирати на яхті. Типу клінінг на яхті. І це взагалі дуже популярна тема тут. І це реально теж можна зробити, якщо є таке бажання і не сильно багато бюджету. Потрібно вкласти трохи грошей в обладнання і або самостійно це робити, або знайти людину, яка буде відповідальною і буде це робити. Організувати цей процес і взагалі ізі. Таких варіантів багато, і просто треба подумати, 10 топових ідей взяти з мінімальними інвестиціями, як можна жити в іншій країні. Просто так, якщо у вас з креативом не дуже, і ви, наприклад, звикли мислити в таких рамках, що я піду на завод, або я знайду компанію, на якій я буду працювати в офісі, або на будівництві, класти плитку. Я нічого проти цього не маю, але все-таки в Бразилії з таким підходом, просто це об'єктивна реальність, буде важко. І вам потрібно дивитися, чи вам потрібно вибирати іншу країну, або все ж таки пошукати трошки деякі креативні ідеї, можливо, у чата GPT запитати, закинути йому декілька тих ідей, які Андрій сьогодні підказав, і запитати, що ще в такому дусі можна робити. І я думаю, що придумати щось можна. Так, звісно, щось придумати завжди можна. Навіть банальні роботи, якщо взяти, офіціантом влаштуватися, і мову можна практикувати, і якісь гроші все одно будуть. Так, це не дуже великі гроші, але у когось є невеликі потреби, і також це допоможе вивчити мову. Або ще, я знаю, клінінгові компанії люди відкривають.
І знову ж таки, Airbnb компанії, їм дуже часто потрібен менеджер, який буде цим всім управляти. Але тут вже трохи мова потрібна. Якщо у вас є на середньому рівні португальська мова, і знову ж таки, бразильці, як вони відносяться до іноземців? Вони, як діти, радіють, коли бачать, що ти реально стараєшся вивчити мову і що ти вже щось знаєш. Вони не тикають тебе, що ось тут ти неправильно слово сказав, неправильна вимова. Вони можуть посміятися, звісно, якщо це дійсно смішно вийшло. Іноді бувають такі слова, що одну букву поміняв і виходить інший смисл. Але в цілому це не є перепоною. Можна глянути ось на пляжі, ось тут і ресторанчик, наприклад, і купа людей, і всі вони щось вживають. Їм потрібна парковка, їм потрібен якийсь рис з куркою, що вони там їдять, я не знаю. Ну ось тут ще є Валентин і Олена. Вони роблять корисну їжу, пастіла, там якісь смаколики. Теж, в принципі, без знання мови просто вирішили на ентузіазмі сюди приїхати і зробили свій бізнес. У мене навіть є інтерв'ю з ними. О, так, є? Ну, я кажу, тут таких кейсів насправді багато. Якщо знімаєш бар'єр, і найголовніше, якщо є така думка, що тобі потрібно їхати кудись, у нас завжди є якась мотивація. В моєму випадку це була мотивація народити дитину в нормальних домашніх умовах і плюс ще отримати громадянство нормальної країни. І це є мотивацією. Але коли у тебе ще є свічка під дупою, яка примушує тебе щось робити, і чим сильніше горить ця свічка, тим швидше ти в свій страх пірнеш. Страшно переїжджати. А ти запитай себе, чи не страшніше тобі залишитися там, де ти зараз знаходишся? Якщо цей страх перемагає, то ти починаєш швидко все робити. А ну розкажи мені цю історію про в'єтнамського хлопчика. У В'єтнамі це було. Ми були на пляжі також. Єдина різниця у В'єтнамі, там величезна кількість людей російськомовних. І ось він йшов просто пляжем і казав пиріжки з картоплею, пиріжки з капустою, ще якісь пиріжки, всякі різні. І у нього просто люди купляли їх, купляли. Тому що це прикольно. Тут в Бразилії слав'янська кухня теж зайде, тому що їм це також цікаво. Це теж дуже хороша тема. У мене насправді то були такі ідеї, якби я вмів готувати. І це просто можна домовитися з готовими точками і приносити їм товар під реалізацію. Навіть щоб самому не ходити, не стояти десь, кожному не пропонувати. І вони залюбки підуть на таке. Треба їм просто дати, спробувати. І вони будуть співпрацювати з вами, і все. Мені здається, тут немає таких санітарних дозволів багато, як у нас, якихось ще бюрократичних моментів, і все більш лояльно. Ось у мене є друг Фернандо, у нього кафе, я у нього постійно працюю онлайн, сиджу там. Там я впевнений на 100%, якби я йому сказав, ось у мене є якась продукція, давай у тебе тут її поставимо. Він одразу погодився би. А розкажи, де ти працюєш, що це за локація? В Жабакуарі працюю, це пляж, там локація бразильці взяли в оренду на дуже-дуже великий термін, великий клапоть землі, і у них там кафешка, невеличка точка, і також вони використовують всю цю локацію для стрибків з парашутами, польоти на параплані. Це величезний шматок землі, мені дуже там подобається, я там просто кайфую. Знаходячись там, просто заряджаєшся всім цим. Так, там красиво, там дійсно красиво, і поруч там кемпінг, здається. Це не їхній? До речі, про це я не знаю. Він мені щось казав, але я його не розумію. Вчимо португальську мову. Так. Якщо підсумувати, ти не пожалкував, що переїхав до Бразилії? Не буває у тебе таких думок? Коли я вперше тут був, і у мене розпочалася криза міграції, я мріяв повернутися додому, мріяв там опинитися. І раптом, коли насправді все так матеріалізувалося, що ми опинилися там, коли ми вперше туди полетіли, і буквально пройшов тиждень після того, як я побачив всіх рідних, обійняв усіх, ейфорія пройшла, і я стикнувся з такою історією, що я дуже сильно захотів повернутися назад до Бразилії. Мені щодня снилися сни, що я улітаю до Бразилії, що я вже тут, що мені там знаходитися небезпечно в усіх відносинах. Я не знаю, як це описати, але я настільки люблю цю Бразилію, і вона розкривається щоразу по-новому. І вона дуже красива. І це треба брати до уваги, що ти був, по суті, Сан-Паулу, Ріо, Парачі, Альто-Параїсу, Бразиля.
Так, і ще ми десь були біля Сан-Паулу, там парк такий, не пам'ятаю, як він називається. Там величезні сосни. Там неймовірно круто просто. Ми туди їздили на триденний ретріт. Ну, по типу, класно, я б теж дуже хотів. Там ми знімали отель, він взагалі настільки крутий. Там хлопці, ну як сказати, дорослі вже чоловіки, європейці. Нащадки тих, хто якраз населяв ці землі, коли приїхали сюди. Так ось, у них готель називається щось по типу готель на ріці. І там тече гірська річка, скляна підлога, і ти сидиш, і у тебе скляна підлога, під тобою ріка, камін, там просто неймовірно красиво. І найцікавіше, коли ти виходиш, у нього там таке місце цікаве, він зробив, там ріка тече, і він поставив бетонні плити, і там можна ось так стати, взятися за поручні, і ти стоїш, і на тебе ось так вода, там з тебе енергетика така йде, просто все погане з тебе змивається, і ти просто стаєш новою людиною. Дуже крутий готель, він незвичайний, нестандартний, тому що колись це був їх сімейний будинок, вони його переробили під готель. Добре, я дуже радий, що ми з тобою, Андрій, зустрілися, і думаю, що ми зустрінемося ще не один раз, навіть незважаючи на те, що ти переїжджаєш. А може я ще й повернуся, я не знаю, життя таке. Ну так, або може ми колись переїдемо, хто знає, ніколи не знаєш наперед. Дякую тобі величезне за інтерв'ю. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо комусь потрібна консультація з приводу переїзду до Бразилії, будь ласка, всі координати знайдете під цим відео. До нових зустрічей. Щасливо!